На уроці у першому класі вчителька питає: від 5 відняти 3. Ну, скажіть, хто знає? В класі тиша. Сміливіше, скажи, ну ти, Грицю. Буде 3. Сідай, не знаєш. Ставлю 1. Ну, а що Василько скаже, від 5-3 відняти? Буде 8. Теж не знаєш, сідай. Дурнувате. Що за діти, що за турки, такого не знати. Скажи, Галю, як від 5-3 відняти? Галя в сльози. Я задачі такої не знаю. 1. Завтра в школі з батьками чекаю. Що вас вчили в дитсадку, рідні мама з татом? Так кричить, що аж синіє, чуть не криє матом. І підносить викладач ще одну дитину. І почала малювати цікаву картину. Уяви, Іванку, по ріці 5 качок проплило. Скільки лишиться, якщо 3 із них втопилось? А Іванко відрубав. Ще одна задачка. Ви, дурниці, не міліть. Хрен втопиться качка.